Топ-5 проблем з транспортом у Львові, які виділяє ваше управління та міська рада? Напевно, це є все-таки громадський транспорт, тому що в першу чергу там ми маємо на сьогоднішній день, особливо в час пандемії, досить брак транспорту, особливо в вечірній час, це є досить ключова проблема, та транспорт в вечірній час, це також певна питання перевезення пільгових категорій населення, тому що тепер, враховуючи те, що водії, по суті, оперують готівкою, вони збирають, та вони зацікавлені в перевезенні платних пасажирів. Через це нерідко виникають конфлікти між водіями і також пенсіонерами чи іншими пільговими категоріями населення. Також інше – це питання паркування. Та ми маємо досить значне. Це стосується і впорядкування, дотримання правил паркування, і також наявності самих місць паркування в тих чи інших районах, особливо в центральній частині міста. Ще одним важливим таким питанням – це питання закоркованості. Тут теж є комплексне питання, оскільки багато хто вважає, та, що це потрібно розширяти вулиці, збільшувати пропускну здатність. Загалом так, але це є комплекс заходів, і основний з них для того, щоб зменшити навантаженість наших доріг, закоркованість – це є забезпечення якісної альтернативи. Та. Ще одним, це скільки я вже три назвав, так? Ну, мабуть, ще одне я назвав би це безпека руху. Це то, на чому ми акцентуємо, тому що ставиться загалом така амбітна мета для того, щоб у Львові не було. Ми дійшли до нульової смертності і на вулицях, і мінімальної травмування. Та? Тобто це є така амбітна мета, перед якою ставлять перед собою багато міст світу, і в тому числі Львів також поставив з планом славу міської мобільності таку мету. Чи є стратегія розвитку транспортної інфраструктури громади? Ну, я так розумію, з включенням вже сіл. Ну, загалом, стратегії, які розроблялися, вони переважно не включали громаду. Наприклад, план сталої міської мобільності, який розроблявся в 18-19 роках, в той час ще не було там мови про те, що до нас приєднаються які населені пункти. Загалом такі йшли розмови, але що, які саме населені пункти приєднаються, не було відомо. Також інтегрована концепція розвитку міста, вона також розроблялася вже трохи пізніше і не враховувала повністю повноти якби включення цих ОТГ. Тому справді є потреба певної актуалізації цих документів з врахуванням приєднаних громад. Проте вже всі концепції, які зараз напрацьовуються, якими працює міська рада, вони вже враховують нові території, які ввійшли до львівської громади. Угу. Чи буде там збільшення кількості автобусів для перевезення людей з громад сюди в центр Львів? Так, ну зараз розробляється, знаєте, що ми на процесі впровадження електронного квитка вже, скажімо, на завершальних стадіях, і в межах цього впровадження будуть значно переглядатися графіки і частково схеми рухів автобусів. В тому числі це стосується і маршрутів в ОТГ, і планується їх підлаштування більше під власне пасажиропотік і врахування потреб громад. Тобто зараз, коли ми вже будемо мати повний контроль над замовленням транспортної роботи, це дозволить нам краще планувати графіки і давати ті рейси, ті проблемні, скажімо, години, часи, коли приватні перевізники, наприклад, не хотіли їздити. Це стосується і вихідних днів, тому що знаю, що в багатьох громадах є проблема саме з користуванням громадським транспортом в вихідні дні. Що дав план сталої мобільності? Він досить, ну скажімо так, це перший рік, та по суті 20-й рік, 21-й рік був першим роком, яким повноцінно ми прожили з планом сталої міської мобільності. І якщо проаналізувати, то досить вже декілька цілей, які ставив перед собою план сталої міської мобільності, вони вже виконуються. Та? Зокрема, от нещодавно був створений департамент міської мобільності вуличної інфраструктури. Це одне з таких важливих інституційних цілей, які були поставлені перед планом сталої міської мобільності для того, щоб управління
вуличним розвитком вуличної інфраструктури, транспорту було інтегроване в єдину структуру, та і була безпосередньо відповідальна особа, та а ці повноваження не були розпорошені між різними. Також те, що зараз впроваджується електронний квиток, знову ж таки, це був один з ключових цілей плану сталої міської мобільності. Багато ставили саме на розвиток громадського транспорту. Це є і запровадження СМУ громадського транспорту. Одним з таких акцентованих та проєктів в плані сталої міської мобільності було покращення руху 8-го трамвая. Це ввелося в таких проєктах, наприклад, створення виділених смуг на вулиці Сімінцівського і на вулиці Івана Франка, що дало досить суттєвий ефект в розвитку та на цьому маршруті. Ну, але все-таки, враховуючи пандемію, те, що фінансування суттєво знизилось в порівнянні з тим, як планувалося в 2019 році, коли розроблявся план, не вдалося реалізувати всіх тих заходів, які би хотілося. Чи маєте досліджень, як саме протягом дня пересуваються львів'яни пішки, велосипедом, своя машина, громадський транспорт? Так, Львів проводить одне з перших, мабуть, міст в Україні, яке почало проводити дослідження мобільності серед мешканців. Перше таке дослідження в таких досить, ну, неповне, а таке в меншому масштабі було проведено в 2014 року. Повторно воно було проведено в 2019 році, в 2020-му і ще планується також в 2021-му. Тобто це є досить значне соціологічне дослідження, яке замовляло Інститут міста за підтримки німецького товариства GIZ за фінансування. Це є, по суті, соціологічне опитування, яке має репрезентативну вибірку. В цьому опитуванні опитувалось близько 2,5 тисяч людей різних вікових категорій і також все згідно репрезентативної вибірки. І, власне, маємо показники, що ми можемо, наприклад, порівняти. Та 19-й рік і 20-й рік, кінець 20-го року, та проводились. Бачимо, що є тенденції до зростання користування автомобілем. Тобто, якщо раніше в нас було 23%, то зараз у нас вже зросло до 25% користування. Також користування громадським транспортом воно частково впало. Це, мабуть, вплив пандемії, та, тому що все-таки деякі люди бояться користуватися громадським транспортом. Знизилось з 52% до, по суті, 49%. І маємо невелике зростання користування велосипедами, яке становить 5% на сьогоднішній день. Угу. Зараз активно просувають медіа тему побудови метрополітену. Чи є у вас у розробці такий проект або хоча б схожий? Ну, метрополітен у нас передбачений генеральним планом нашим, та, але розуміємо, що вже така була спроба побудови такого підземного, скажімо, трамваю, який мав проходити, в суті, от третій трамвай, який йде по Княгині Ольги. Це була ділянка цього амбітного плану підземного трамваю під містом Львовом. І в районі перехрестя Сахарова-Коперника трамвай мав пірнати під землю і далі вже виходити, скажімо, на півночі Львова. Проте, знаєш, враховуючи наші ґрунти, наші особливості, нашої геології, такий проєкт виявився дуже дороговартісним і трохи небезпечним для нашого історичного середовища. Тому цей проєкт був зупинений. Зараз йде мова про певні альтернативи та, до цього проєкту. Більше йде мова про запуск міської електрички, тому що Львів, по суті, центр Львова, він отинає колія, та це є досить така значна перспектива для міста, для того, щоб забезпечити швидке сполучення між районами. Проте тут також потребує багато інвестицій, це потребує добудови нових колій, електрифікації, тому що в нас є різні струми на різних ділянках нашої колії. Тому є багато перепон і для цього. Тобто ці такі проекти потребують значних інвестицій. І нашим міським бюджетом, ну, ми, скоріше за все, не зможемо потягнути. Та? Для цього нам потрібна буде підтримка або державного бюджету, або міжнародних інвестицій. Якраз наступне питання, чи з'явиться міська електричка і коли, я уточню, чи є розрахунки, яка вартість і потенційно, коли вона може з'явитись, і з яких джерел можна взяти гроші, крім державного бюджету?
Ну, загалом такі перемовини велися з залізницею вже впродовж декількох років. Робились певні прикидки, та скільки це може коштувати. Це все залежить від того, які ми ставимо перед собою цілі, які розклади. Ну, можна, наприклад, вести електричку малою кров'ю, так як це робилося в 2009 році, хто пам'ятає, коли запускалася електричка. Але все-таки для залізниці пріоритетним є перевезення вантажних перевезень, та і відповідно ці електричці треба буде вклинюватися в розклади інших поїздів. Через це вона не може бути такою зручною для всіх, ну, для мешканців. Для того, щоб вона повноцінно користувалась, в багатьох ділянках треба добудовувати колію. Відповідно, ми говоримо про практично мільярди гривень, та для того, щоб забезпечити і рухомий склад, і його обслуговування, і добудови тих ділянок, де це потрібно. Ну, я думаю, що десь близько 1,5 мільярда гривень, щонайменше. Центр міста, його історична частина нібито обмежена балардами, але перетворилась у велику парковку. Чому? Це про площа ринок і вулиці навколо. Так. Ну, над цією проблемою теж зараз ведеться робота. Є певна створена робоча група, тому що справді виникла така певна навіть несправедливість, я би сказав, те, що ми зараз впроваджуємо платне паркування навколо пішохідної зони, загалом в центрі міста. Ми говоримо про першу зону, це є навколо центральної пішохідної зони, друга зона, це є приблизно там діаметр, радіус там 500 метрів від пішохідної зони. Та? Тобто тут зараз в більшості вулиць є платне паркування. Мешканці також платять. В той же час сама центральна частина міста, вона є, залишається безкоштовною для людей, які там проживають. Тобто мешканці мають можливість отримати перепустку і паркуватись. Тому зараз ведеться робота над тим, щоб все-таки в пішохідній зоні робити платне паркування. Має бути введена найближчим часом. Тобто вона вже є введена в 120-ту ухвалу як окрема паркувальна зона, центральна частина. І зараз ведеться робота для того, щоб організувати оператора, який буде якби збирати кошти за паркування в пішохідній зоні для мешканців цієї території. Ну, це така складний крок, тому що мешканцям це, звісно, не подобається, але все-таки це є справедливо і це потребує певної роботи з мешканцями. Чому будівництво своєї транспортної інфраструктури здійснюється не по генеральному плану? Ну, я би так не сказав, що воно не здійснюється з генерального плану. Все-таки, якщо подивимося, кожен проєкт вулиці він відповідає тому, який є, скажімо, трасування згідно генерального плану. Але якщо ми подивимося безпосередньо на ту інфраструктуру, яка передбачалася в межах генерального плану, та, на тих вулицях, вона в більшості є нереалістична, та, тому що там закладалися, скажімо так, проєктовані червоні лінії, які не враховували, тобто, реальну забудову, реальну ситуацію на цих вулицях. Тобто це є така ідеальна картинка, як би мало на той момент, та, це бачені більше таких застріли радянського проєктування, виглядати місто. Тобто, якщо б ми реалізовували повністю так, як це є намальовано в генеральному плані, нам би приходилось руйнувати велику кількість будівель, і це стосується і центральної частини міста. Тобто, можливо, в радянські часи це було б реально, але враховуючи якби ринкові відносини, приватну власність, це є на сьогоднішній день практично нереально. І враховуючи те, що змінились підходи взагалі до містопланування в світі, я вважаю, що генеральний план потрібно переглядати згідно тих напрацювань, які зараз зроблені в межах інтегрованої концепції розвитку міста. Чи можливо заставити забудовників створювати безкоштовні паркомістя, коли вони будують новий будинок? Ну, це є досить складно, тому що це знову ж таки ринок. Скажімо, така практика існувала в США, та ще в деяких країнах, коли є у нас також, та, є певна визначена квота паркомість, яка має бути зроблена при будівництві. Загалом є та квота, але ніде не написано, що вона має бути безкоштовна. Це вже є на розсуд забудовника, чи може, та, чи
він це робити. Але розуміємо, що створення паркомісць якихось, та, це є значне здорожчання площі забудови. Та? І тут виникає питання, тобто, якщо забудовник створює безкоштовні паркомісця на своїй території за власний кошт, означає, що він здорожчує вартість квартири для всіх мешканців, для тих також, які не мають автомобіля. Наприклад, згідно нашого дослідження мобільності, лише 45% домогосподарств мають автомобілі. Тобто, як ми говоримо про власність мешканців, це там близько 20 з чимось відсотків. Тобто тут є певна несправедливість. Та? Тому насправді, коли купується квартира в будинку, паралельно продається паркомісце, та? Практично там в половину вартості цього житла. І це насправді є світова практика. Загалом, наприклад, зараз в Німеччині дуже часто будуються квартири взагалі без паркомісць. І навіть підписується договір, що мешканець зобов'язується впродовж якогось там часу життя не купляти автомобіль. І також, наприклад, в Японії мешканець, якщо він хоче купити автомобіль, він перед тим має показати, що в нього є право на паркування десь, та, в якомусь місці. Тому тут треба трохи нам також змінювати підхід. Транспортний колапс – це питання часу? Коли? І як можна цього уникнути? Ну, бачите, про транспортний колапс йде мова дуже давно. Я про нього чую вже як мінімум років, напевно, 7, як найменше. Ну, поки що ще він не наступив. І ми розуміємо, що від того, чи настане цей транспортний колапс, залежить, чи буде послідовна політика міста в впровадженні певних змін. Якщо далі ми будемо продовжувати орієнтуватись на автомобільний рух переважно, то ми справді можемо досягнути колапсу. Тому що досвід загалом світовий, що чим більше ви створюєте автомобільні інфраструктури, тим більше стає автомобілів. А автомобіль, як відомо, є тим транспортним засобом, який є не менш просторово ефективний. Тому що на тому місці, де їде 4 автомобілі, там може бути один автобус, в якому сидять 100 людей. Відповідно, враховуючи те, що в нас особливо є історичний центр міста, де є дуже обмежений простір, як для руху транспорту, так і для паркування, ми не можемо повністю орієнтуватися на пересування автомобілів. Чи є в нас кошти для якихось супердороговартісних проєктів, типу тунелей, мегарозв'язок? Ну, на жаль, в нас нема. Та? Тому ми мусимо виходити з тих реалій, які в нас є, і орієнтуватися на більш ефективні з точки зору пересування одиниці людини та способи пересування. І на сьогоднішній день такими способами це є саме громадський транспорт на першому місці, це є рух пішки і рух на велосипеді. І лише після цього є рух автомобілем та по ефективності пересування кількості людей на годину. Відповідно, зараз основний акцент все-таки робиться на громадський транспорт. Дуже важливо його зробити ефективним і привабливим для людей, та, тому що якщо раніше люди спокійно могли користуватися маршрутками, та, це навіть вони вважали за благо та, в 90-х роках, то зараз вимоги людей є суттєво вищими. Та, люди хочуть кондиціонований транспорт, люди хочуть вільний простір в автобусах. Та, тобто зараз наша якість життя зросла, наші вимоги також зросли. Відповідно до того має тягнутися громадський транспорт. Я вважаю, що таким важливим кроком має бути саме впровадження електронного квитка, який дозволить значно покращити якість громадського транспорту і вернути довіру мешканців до громадського транспорту. Ну, от якраз наступне питання. Коли запрацює електронний квиток? Ну, дедлайном поставлене 13 січня. 22-го року. Це оголошено всюди. Зараз ведеться активна робота для того, щоб це стало реальністю. Тобто це є дуже складний проєкт, який складається з багатьох компонентів. І це є, ну, тут ми запроваджуємо такі інновації в плані, ну, для України, та які ще, ну, жодне інше місто не робило. Це дуже комплексний проєкт, який включає в першу чергу єдиний квиток на всі види транспорту, в тому числі на приватний, і перехід на оплату транспортної роботи. Це дві такі ключові речі, які загалом дуже роблять цей проєкт складним. Тобто це і юридична складова, економічна складова, і технічна складова. Це три речі, та, які є основними та такими китами, які дозволять цей проєкт реалізувати. Ну, робота ведеться паралельно по всіх етапах, і загалом маємо вийти на січень на реалізацію цього проєкту.
Чи є ризик, що знову перенесуть цей дедлайн, як було попередні три рази? Ну, зараз поки що все йде по плану, та, але завжди можуть виникнути якісь форс-мажори. Та, я не маю зараз такої відповідальності та сказати, що нічого не станеться і ми його реалізуємо. Та, але зараз робота ведеться так, щоб цей проєкт був повністю запущений в січні 2022 року. Чи вирішить електронний квиток проблему з обліком пільговиків? Так. Хоча, що їх першими дають, їм першими так. дають квиток? Власне, це один з ключових таких речей, які має вирішити електронний квиток. Це якраз показати реальний пасажиропотік, в тому числі пільгових категорій. Бо за нашою інформацією, те, що ми бачимо і від контролерів, які працюють в електротрансі, і від водіїв автобусів, це те, що багато посвідчень на сьогоднішній день є також підробленими. Та, як це не дивно звучить. І загалом багато людей та, їздять надмірно, зловживаючи своєю пільгою, можливості пільги, та, що теж не дає можливості їздити тим пасажирам, які оплачують. Електронний квиток дозволить краще обліковувати ці поїздки, більше розуміти, на яких маршрутах є більше пільгових категорій, можливо переплановувати і відповідно забезпечувати більшу можливість для перевезення платних пасажирів. Де і коли не пільговики зможуть придбати електронний квиток та скільки він буде коштувати? Ну, можливостей буде декілька. Буде продаватися безпосередня картка LeoCard, вона буде продаватися в різних місцях продажу, тобто переважно це будуть і кіоски, і магазини, та, тобто де можна буде придбати саму карточку. І також відповідно центрі обслуговування мешканців і на центрі обслуговування пасажирів на Горбачевського 10. Також буде можливість завантажити мобільний додаток і безпосередньо купити абонемент чи проводити оплату через мобільний додаток без купівлі самої карточки. Тобто, якщо ви є власник смартфона і маєте інтернет, це зробити буде дуже просто. Угу. Вартість від до яка велика буде? Ну, буквально, не знаю, чи будемо тримати інтригу, чи вже дочекаємося, поки оплатиться, поки оголоситься рішення, бо зараз найближчим часом має бути розпочата процедура обговорення вартості електронного квитка і буде висвітлено на сайті Львівської міської ради буквально на днях. Та? Ну, можу сказати, що от базовий електронний квиток, який буде куплятися, та, він буде вартувати 10 гривень з можливістю 40-хвилинної пересадки. Водія буде дорожче, та, це як заявлялося, і будуть також доступні абонементи. Це буде місячний, тримісячний, піврічний, річний, які дозволять суттєво зекономити на проїздках. Найбільш економним, звісно, буде річний абонемент, який дозволить, по суті, буде розрахований на одну поїздку в день. Леокарт для студентів. Як буде організовано його отримання? Казали, що це університети будуть робити централізовано. Але коли? Чи можна буде самостійно зробити це швидше? Так, це хороше питання. Також нещодавно обговорювало. Зараз готується відповідне рішення виконавчого комітету, яке буде прийнято на одній з найближчих виконкомів. Та буде чітко описана процедура отримання карток для студентів. Є справді два шляхи. Одних – це безпосередньо університет може подати список студентів, яким буде надана та буде видана картка студентська, яка буде надавати пільгу на всьому громадському транспорті 50%. Тобто, якщо на сьогоднішній день для студентів є можливість оплати лише в електротранспорті 50%, запровадження електронного квитка, це можна буде з 50% їздити в усьому громадському транспорті Львова. Також буде можливість, крім централізованого, безпосередньо подати ряд документів, які будуть передбачені цим порядком, який я озвучив, та, який можна буде ознайомитися після прийняття в виконкомі. Безпосередньо звернутися або в ЦНАП, або в Центр обслуговування пасажирів і отримати цю картку.